Здравствуйте, друзья. Сергей Иванович Москалец на проводе. Ну, я вчера только публиковал видео по проведению аттестации у вас в депо. Фактически оно уже 2 дня у вас проходит, так я понимаю? Да. Какие успехи? Какие успехи? Ну, по-перше, до цієї атестації якось вона проходить не підготовлено. Внезапно нам вивалили, давай проводити атестацію, значить, ніхто не готов, нічого не провіряв, з чим вони приїхали, чи сертифіцірована та контора, яка приїхала. А провірилися? Та ніхто нічого, ніхто нічого ще не бачив. Тих людей, хто вони такі. Їздили вони просто на локомотивах. Ми дали туди члени профсоюзу Шевченко Олександра. Він працював. Ну, перед тим, як він працював в цій комісії, його наш інженер з охорони праці Чобітко Людмила вивела з рівноваги, значить, оскорбила, не звертала уваги, значить, в якій формі він прийшов, чого його пуйці на жилеті не застебнуті, хоча сама взагалі без жилета була і в шльопанцях прийшла на проведення атестації інженер з охорони праці. Висловлювалась в тому, що я ось вам вільним профсоюзом встрою екзамен, що ви маєте письмовий здавати і тому подібне. Я скаргу направив вищостоячу організацію Валентині Михайлівні в Харкові, щоб розібралась, тому що з цим інженером з охорони праці була вже у нас проблема, вона вже із нашого депо одне время відсторонялась від цієї посади, тому що багато було негативних случаїв депо Кременчук, які навіть людину були, перерізали помічника машиніста власним поїздом, був такий випадок років 4 назад. І прийняли. Начальник депо нинішній просив мене, що нема інженера з охорони праці, кого прийняти на цю посаду, щоб її повернули. Я зі скрипом душі погодився з цим, але вона знову, вона не займається своєю роботою, Чобітько Людмила, а вона лізе туди, куди їй не положено. Вона навіть на голову профспілки, як говориться, як говорить, що попало. А якщо на простого члена колектива? По-перше, в депо абсолютно охорона праці в нинішній період не займається тим, що, значить, перше, треба зробити умови для роботи нормальні, а потім уже з людей щось вимагати. Все погрожують якими-то екзаменами і тому подібне. Ну, але ж екзамени, по-перше, треба людей навчити. Дуже рідко так забіжить на якісь заняття, які проводять по технічному стану локомотив, забіжить 2 минути, що сказала, і побігла. Але, по-перше, треба людей навчити перед тим, як спитати. І письмово вона не буде ні в кого приймати, будуть здавати на комп'ютерах, так як ми здаємо правила технічної експлуатації. Тому що комп'ютер не дає права займатися корупцією. А раніше були такі відомості, що той час, коли працювала вона інженером, то говорили мені, що давали хабарі там і так далі, за те, щоб здати екзамен, за те, що ніхто нічого не знає. І зараз мені весною шептали з адміністрації депо Кременчук люди на ухо, що теж якоби беруться гроші за те, щоб прийняти екзамен з охорони праці. Я це не бачив, але, значить, така ситуація, такий сигнал є, я на нього буду реагувати. Я інженеру з охорони праці і локомотивної служби цю інформацію також передав. І якщо не буде займатися своїми прямими обов'язками, підготовка, значить, об'єктів, які повинні відповідати по охороні праці, і виконувати, значить, свої обов'язки в прямому смислі, то, мабуть, буду я ставити питання перед тим, щоб цю людину знову відсторонили з цих займаної посади. Що стосується атестації? Атестація, мабуть, ну, по-перше, що вона не підготовлена була, вона якось іде по порядку якоби тендерних закупок. Заплатили гроші і давай. Ну, головне, що підгадано все чітко. Дощі почалися, хмарна погода, і ясно, що тепер в кабіні локомотива температуру чесно, досконально поміряти неможливо. А що, не можна, допустим, прогнозувати наружну температуру? Ну, по-перше, як вони заявили, що наружну температуру вони будуть брати з гідрометцентра. А явно, що напишуть там температуру наружну градусів 35-40, а в кабіні напишуть, що 24 градуса була температура, знову іде халтура. Знову я не впевнений, що згідно ГОСТу, який є, не заміряють електромагнітний вплив на членів локомотивних бригад. А у них є такі прибори? Говорять, що в них є все.
Я ще приладів не... А як називається ця організація? Не в курсі діла? Не знаю, ще я не бачив навіть сертифікату. Коли перед початком цієї, значить, перед початком цих замірів було сказано, що все є, все в порядку, але я цього не бачив. І поки я цього не побачу, я знаю, що всі оці результати принесуть мені на підпис. То я там напишу, що я не згідний з такою перевіркою. Так, може би, треба було спочатку потребувати від них представлення документа, а вже потім допускати їх. Я вимагав спочатку, за день до того, як розпочнеться ця робота, зібрали нас в кабінеті охорони праці, я був як голова профспілки. Мені так само, як цьому ж нашому члену Шевченко, почали закиди, що я член не вашого профсоюзу, і до вас будуть окремі відносини, а я член другого профсоюзу, ця вся Людмила Чобідько почала. І коли я сказав, що дайте мені сертифікати, я повинен знати, чи справні ті прилади, чи вони сертифіцировані, є на їх відповідні документи. Мені було заявлено, ти знову хочеш зірвати атестацію робочих міст. Провірялося, локомотиви. 4 часова утра розпочиналася так же. А чому? Да. Хоча, згідно ГОСТу, повинно проводитися 2 рази в рік. Це в самий пік сонячної активності повинна проводитися атестація. І в той час зимою, коли саме холодніше на вулиці повинна проводитися дана атестація. Повинні, бути доскональні і справні прибори. І замірятися шум, вібрація, інфракрасні випромірювання радіостанцій, а також магнітне поле, це про його щось всі мовчать. Силове магнітне поле, яке випромінюється із тягових двигунів, який в електровозі, наприклад, машиніст сидить на тяговому двигуні. Потужне випрямління магнітного поля. А коли помічник-машиніст та проходить по машинному відділенню в електровозі, то там таке магнітне поле перезмінне, пульсуюче, що, наприклад, наші помічники говорили, якщо знаходиться магніт в кармані, постійний магніт в кармані спецодягу, то коли йдеш, то він там літає в цьому кармані. Таке магнітне поле. Сьогодні хто щось не бачить, бачить не хотять. І норми, говорять, не всі відповідають дійсності, які, це зробить наша влада. Сергій Іванович, а коли були останній раз атестація, чи її давно не було? Вона була, атестація, проводився в нас тільки тепловоз ТЕП-150 у минулому році. Не було. В минулому році осінню. А остання була, давненько вона проводилася, вона раз у 5 років повинна проводитися атестація. Це позачергова атестація, згідно тому протоколу, що підписаний міністром інфраструктури. Будемо дивитися, що покажуть які цифри, що нам принесуть і до чого це буде доводити. До яких негативних факторів на те, що по відношенню до членів трудового колективу. Знову ж напишуть те, що їм нравиться, і будуть козирять, що тут підписалися і тому подібне. Так що я говорю, що такі акти я підписувати не буду, поки не буде це зроблено. Хай платять знову гроші, хай дні сонячної активності максимальної шукають. І зимою теж буде. Це проводиться атестація. Іначе ми від цього не відступимо і потребуємо. А що касається того, що як ведуть себе інженери з охорони праці, вони не для того, щоб учити нас, як працювати і в чому нам ходить, в якій спецодяги. Навіть спецодяг взяти той, що видають нам ХБ, тобто костюми спецодяг, вони не ХБ видають, а вони зараз із лавсанової тканини, яка горить, буде, якщо відкрити вогонь, вона просто плавиться, буде горіти. Хімія повна. Да, обикновена хімія, це все єренда. То, що нема противогазів на локомотивах, вони всі просрочені. То, що, взагалі нічого, аптечок тих навіть немає. Не можна ніяку допомогу надати людині, якщо що-то трапиться тому помічнику чи машиністу або другій якій людині. Аптечок немає ніяких медицинських. Раструбів на вогнегасниках немає. І це було прямо особі, яку ми вказали, було вказано. Дивіться, немає раструбів на вогнегасників. Цим же Шевченком, Олександром було вказано, на електровозі немає 2 раструбів на вогнегаснику. Чим тушити? Черговим по депо було сказано, що стоять 2 вогнегасники в чергово по депо. Вони їхні манометри показують по нулю, і раструбів немає. І вона куди дивиться? Що, куди не глянь, оголені провода висять,
заземлення немає, того подібного, ну на це все не звертається увага. А в тепловозах там взагалі, значить, в тепловозній тязі там загазованість, з усіх дірок іде дим. І учора, наприклад, був такий випадок, під'єднався локомотив, наша група хотіла, тобто комісія хотіла їхати на Рамадан перевіряти, під'єднався один цікавий машиніст під поїзду. Коли до нього підійшли, щоб будуть робити перевірку, він, видать, з ким-то договорився, відцепився і поїхав зовсім в інше місце. У нас є підозра, що там було заготовлено певна кількість дизельного палива на здачу, і ця локомотивна бригада, щоб не було конфлікту, бо все побачить, від'єдналась і поїхала, тому що все на всіх рівнях домовленості є по цьому поводу, і тому він від'єднався і поїхав. Це, мені сказали члени комісії, що була така підозра, і він бистренько пішов, значить, поїхав. Ну, це поки таке по атестації, дивимося, що буде далі, що сьогодні-завтра будуть перевірки робитися, а результат ми ще не бачимо. Ясно, благодарю.